Грузія, Сакартвело, що називають її самі грузини, або Джорджія, вільна країна, вельми хороша. Мені кілька разів доводилось тут така бути, приїжджати скрізь у Грузії, раз, може, 30 я був у Грузії, колись транзитом їздили через Крестовий перевал або сюди через Сухумі, вздовж берега з тієї сторони, і далі сюди їздити, ще доводилося в Азербайджан. В Турцію то ні. Приходилося ще їздити кілька разів в Арменії. Хочу трошки розповісти. Для мене то якась особлива країна так само, тому що вона настільки хороша. Хто тут був, то мені то і скаже, настільки вона хороша та країна. Гори, тепленько. Саме головне, звісно, люди. Гордоливі такі люди, хороші самі. Гляньте, які грузини. Всі такі привабливі, гляньте, серед других людей. Особливо грузини, хороші люди. І по душі, які... Я колись ще пам'ятаю той момент, коли я їхав отут, був в районі. Я так трошки починаю з тих своїх, з тієї пам'яті, які я мав. Їхав колись з Абхазії, їхав через Кутаїсі сюди і повернув на Боржомі. Ще тут став, пішов води, напився, тому що, представляєте, є там такі джерела, що просто згіртикуть. І тут така було. Далі на Бакуріані. Відаєте, що, хто такі Бакуріані? Колись ти ще совєтські часи, тут така були трампліни. Знаменитий, вони, може, ще до сей пори тут так зохранилися, я не відаю толком, але я їх бачив. Потім їхав на Халкалаки, а Халциха сюди, і подіймався до равніни, долини Арменії, туди, в ті часи, там було землетрус страшенний, в Спітаки, в Кіровокані він називався, зараз все по-другому. Болнісі, Кутаїсі, з тієї сторони їхав теж, з Болнісі подіймався. Тому в мене добре, з такі сумнення. О, тут в Халцихі так само їхав, там такий ще каньйон вздовж дороги. О, шкода, що в тієї пори не було в мене телефона, так як зараз, скільки я зробив би хороших здимків. От і таке в мене вступлення трошечки. І зараз хочу, як традиційно, показати вам, як виглядає Грузія. Тому я з особливості, такі радості, навіть з трепетом, хочу того роліка вам показати, привнести, тому що ніколи не забуду Грузію. Тбілісі так само, їхнє Тбілісське море, тут водосховище, таке озеро велике. Колись ще там палили костри, тому що я їхав тоді через Крестовий перевал, ось ціль, через Крестовий, отутика. І познайомився з грузинами, то я їх гостив, мусить, 3 доби. І вони мені показали і всього Тбілісі. І згори десь тут показали, як виглядає Тбілісі і коло мора. От особливі моменти. Я ще тоді не договорив. Так само мене тут чоловік, я вернувся назад, як я їхав з тієї дороги і подіймався. У мене там була невеличка проблема. Колесо пенькнуло на фурі. І я так само став там, колупався, длопався. Підходить мене такий старий чоловік. Мене пригласив і додому, і вгостив. Я був в шоці просто. Незнайомий чоловік. Ще я так обратив внимання, як заходив до його будівлі, до його хати. То фотографія висіла просто над дверима. Господарія. Мене так цікаво було. Бачите, як люди відносяться, якісь поваги. Просто фотографії висіла господарі. Настільки вони дбають за себе, за свою господарку, за свої люди, як відносяться друг до друга. То, я сказав би, світська країна. Мені вельми подобалось. Добреньке таке вступлення на кілька хвилин, тільки за того, що я добре пам'ятаю ту країну. То, ще раз кажу, вільна, гордолива і вельми-вельми красива земля з людьми, а тут золотими людьми. Добренько покажу. Тут Тбілісі, країна, столиця. Як тут така кура, річка тече. Я був на тому березі. Скрізь, кажу, об'їздив, мені так подобається. Але то було ще в 90-2000 роки. То вже було 31 раз я там був, мусить, 35 літ назад. О, як давно. Ще, мусить, до 90-го року. І трошечки покажу. То вздовж, мусить, берега.
Іде дорога, як вона виглядає? Так, річка тут така десь тече внизово. Вже, звісно, неї не познати, не було тих многоетажок, ніде нічого. Може, такі широкі дороги в тої часи не було нічого. Тут все змінилось настільки змінилось. Пройшло реформування, звісно, реформи були великі в тій країні. Ще якісь будівлі поставлялися, тут все змінилось. О, бачите, які ще будівлі з тих часів поставлялися. Виложені цегли і позакривалися. Звісно, тут така живе всього лиш, скільки, десь коло 4 мільйони людей. Два рази менше в нас в Білорусі. А землі? Яка тут земля? Гори, гори. Вельми тут не просто жити. Вельми, вельми не просто, тому що у горах по тих не буде жити. То нас в Білорусі лісом ніго, рівнина скрізь. А тут такого нема. Тут, де в долині люди живуть. Тільки так, тільки десь по долинах. Чистенький город, чисте місто. В Тбілісі ніде я не бачу ніяких паперів, нічого. Звісно, ті будівлі не вельми, то що з тих часів. Грошей великих тут нема, інвестицій теж в Грузії великих нема, тому не диво. Але вони мають трошечки свої нафти, мають зато свої руди, мають ресурси, щоб електричність виробляти. Є різне, що в горах, коли, де гори є, там можна щось знайти. То мені дуже приємно і тут така трошки так пошпацарувати по вулицях Тбілісі, тому що я тут така, бо в мене є вспоміни. Ще був молодим хлопцем, мені тоді було 30 років, як я перший раз побував тут така в Грузії. Добренько, мене цікавить в основному, як вони живуть, як і всі, де такі, десь трошки на вскрайку, як там виглядають вулички. Десь на вскрайку, не обов'язково в самому городі, а десь на вскрайку. Звісно, побудували вже щось новеньке таке натикали. Але я б не сказав, що тут така, як жесь бардачно, тому що і в ті часи, в тих радянських часах, совєтських часах, туди було доволі чисто. Так, знаєте, воно видно, що люди живуть небагато, але чистенько було скрізь. У мене такі успоміни. Зараз дивіться, що тут набудували, що тут зараз робиться, звісно, то написано осінь 22-го року. Машини не кепські. В них, правда, кажуть, що грузинов десь живе за межами Грузії. По всьому світу живуть грузини. Десь 1,5 мільйона ще грузинов живе десь за межами своєї країни. І скільки декого віддав грузину по всьому світу, не бачив я падлюк ніяких особливих, ні. Нормальні люди. Людськость в їх є, присутність, повага. І вони відносяться з повагою. Як до його відносяться, як і скрізь. Як будеш до його відноситися, розуміти той, що він грузин. Будеш відкликатися в його країни добрими словами, то він всігди прислухається до тебе. Він гостить, він радушний. От я вспоминаю, як там на тому Тбілісському морі, Боже, Духу Святого, я ще так не їв ніколи. Тож молодий хлопець був, приїхав, якого вони стола зробили. І ти тости раз за разом, тост за тостом, вино. І що це дно не напивається? Я не бачив нікого п'яного. Вони не п'ють ніякі там горілки, де й русські столічні водки, їх нема. Вони просто вино в основному. Ну, ще можуть їх там грузинські самогон, не відео, як він називався, таке буває. Але й бачив мало, щоб вони тоє пили. В основному вони вино. Вино в їх хороше, звісно. То Грузія виноградники роблять хороше вино. Ви все тоє відете, не раз казали. Я просто їду по вулицях того. Це Тбілісі города. Чистенька, акуратненька. Тут така вже порядки, бачите, навели. Десь є такі будівлі, а тут в основному вже чистенька, акуратненька. Реформа дала свої виніки в тому, що преобразилось місто. Город Тбілісі виглядає красиво. Є, дивіться, скільки дерева стоять, та й платани. Хоч і всього то платани, так як і в Одесі, я там бачив. Клімат, просто суперовський, тепленько, зверху, з тієї сторони,
Кавказ не дає з повночі холодним вітрам. Тепла хватає, море є. Ой, ще й туристика розвивається. Шкода, що тут не промальоване. Мало-мало. Може, з часом промалюється. Я хочу десь залізти в такі куточки. Потім пойду де-небудь в села. Ну, от так виглядає десь далі от центр. Будівлі старі, бачите, як вони виглядають, звісно. Ще були б гроші, воно все то й обновили. Все б зробили. Головне, що є воля. Є в люди радості тут жити. Дивіться, які будівлі старенькі, старенькі. Яка цегла цікава. Видно було побудовано. Чорт я відає, коли вона така стененька, така вздовж витягнуча. І як архітектура була зроблена. Щоб вложили би скільки грошиську, щоб той все обдерти, та цегла, щоб була, виглядала, як вона була. Розумієте, як би красиво. Хороше би виглядали ті будівлі старенькі, що їх, вони ж зложені, може, навіть на віка. Нічого тут такого нема. Страшного, щоб все то відбудувати. Я думаю, що буде з часом, так і не буде. Тут така архітектура теж. Кілька літ, може, століття вже не стоять ті будівлі. Липнина якась отут, карнізи, все ж таки зроблене. Кажуть, що то є місто вельми-вельми старе. Тіфліс, я пам'ятаю, дай Боже пам'ять. Так, Тіфліс його колись ще не збали. То є місто. О, понизове так само. Чистенько. Чистенько, ніде ніякі папери. Тут якась торгівля йде. Хоч і будівлі старенькі, пристаренькі. Скільки треба теж грошей мати, щоб то є все встановити, довести до порядку. Звісно, ви в Європі не побачите облуплених таких будівлю. Ну, там багатші люди живуть. Ну, я би не сказав, що грузини бідні. Де не є грузини, вони всі де мають гроші. Вони займаються торгівлею, вони вміють те діло робити з великою якістю. Тому нічого дивного в тому нема, що вони те все вміють робити. Де би не було грузин, торгує, то ще треба так навчитися. Я кажу, що мені найліпші такі по пам'яті встаються. Моменти, коли я зустрікався з тими людьми, з грузинами. У нас де-не-де тут живуть грузини вже давним-давно. Ваша тут десь на вскрайку хоче залізти. Залізти, подивитися, як вони тут така зараз виглядають. Ти десь за городом. За городом, бачите. Скромненько, звісно. Видно, що дахи всі старенькі. Тут яка ніхто нічого особливо, нічого не робив. Століттями, мусить, десятиліттями. Рури ті вісять, то мусить газові труби. І, звісно, на борту на тих дротів. То так, не так, як в Європі. Час, зима, зима. Студень, 23-го, якраз рівно рік тому. Сніжку трохи нападало, сніг мають. Значить, тут вроді всіх де тепло, але не вельми, що сніг буває. Що таке, то не на взровні мора. Отак, от десь на вскрайку, на самому вскрайку виглядає Грузія. Я кажу, поїздив тут за ті часи, мусить, воно тут така особлива, я нічого не бачив, що воно тут щось змінилось. Де-не-де якісь будівлі появилися, дахи, а так воно, по-моєму, за ті роки. Нічого тут особливо, не десь на вскрайку не змінилося. Головне – люди. Головне, звісно, то люди. Буде з часом, то все відбудується. Десь ще на вскрайок заліз. Звісно, манера те його парканище строїти. Чому так воно там на Кавказі скрізь вони то і роблять. Така б їх манера. Я то того не розумію. Так само і в нас. Навіщо то лепити там по 2-3 метри? Так, трошки проскочу по вулицях. Я із новочка та є вісять труби. Ну, газ є в їх, є. Газ іде, може, дуже з того, з Азербайджану. Трохи є свого газу, є своя нафта, я вже казав про той. Тому з ресурсами там великих проблем нема. Тим більше, що там зими, холоді очей нема. А літо, то літо вже красота. Отак виглядають вулочки десь. Дерево, персики якісь, ще якесь дерево росте доволі так плотно. І, звісно ж, ті забуряки стоять, желізо стоять, щось там, щось будують. Чому вони така манера? Ну, то їх манера. Добренько, переберусь десь з крайку друге місто. Буду більш перебирати, а ще хочу вернутися сюди на границю
з Азербайджаном і з Грузії. Отут така йде. Мінгичаурське водосховище, ото я ж акура впадає, тут така гідроелектростанція, тому я кажу, що в їх кілька є гідроелектростанцій, є і теплові, так що є, є де виробляти, як виробляти електричність. О, як вона виглядає, то я водосховище одною. Поставили велику-велику плотину, а там стоїть, мабуть, і виробляє електричність. Так вона виглядає. Треба заглядати ще й так. Десь є в нього фотографії, де виглядає Грузія доволі красиво. Тут така нема гір. Тут десь в долині ближче Азербайджану. Тут така видно, яка долина, вона трохи сухає. А тут зверху йдуть гори, гори, гори. Я кажу, заїжджав з тієї сторони. Отут переїжджав Арша. Так, помню. Бо Гудаурі, тут міста такі, десь була площадка така, де я був на Україну, з краю такий обрив, мусить, ой-ой-ой, він настільки величезний, я тільки не пам'ятаю, де він тут знаходиться. На такій висоті ще, може, метрів 700-800, їхав по самому скрайку, по тих обривах. Я гляну туди вниз, то аж страшно дивитися. Ото мусить тут така, точно, обзорна панорама Гудаурі. Ова-ова. Я зараз на секунду загляну, як вона виглядає. Так, так, тільки шкода, що то зимою зараз будемо літо. О, тут, я тут ще помню, ставав. Ще вам похвалюся трошки. Все, тому що я вспам'ятав добре. О, тут на тій петлі, от то була стоянка колись. Тут стоянка. Я як зранку поліз на ту гору, о, на ту гору заліз. Потім з тієї гори поліз, о, на ту гору. Добре пам'ятаю, так що є, що мені. Мені то і зайняло цілий день. Цілий день. Я тоді кросовки ще купив. Вертався з Арменії. І думали, моя колега внизу, він каже, трошки був такий за грубий, якась животика мав. А я ж поджарий, 30 років хлопець. Я поліз на ту гору. Кажеться, що вона яка, вона височенна та гора. А потім на ту. Я там Казбек дивлюся. Я бачив з тієї гори, з тієї гори, який пік торчить. Я бачив всього Кавказу. Я бачив Ельбруса, я бачив, така погода була ідеальна. То було літо, мусить, десь саме середина літа. І ота я площадка, і отут така, так-так, во, вона полукругом таким стоїть. І отут така обрив, страшенний обрив, і там десь далеко внизові були села стояли якісь їхні. Ох, і красиво. Щоб ви тільки бачили, може зараз побачу ще разочок. Є друга фотографія яка-небудь. Щоб подивитися влітку. О, є, слава Богу, стоїть. Ото обзорна площадка, так, так, так. І стіль, то є, що подивитися. І тут обривисько такий далекий, високий. Ой-ой-ой, туди як далеко було. Не знаю, скільки, з пів кілометра глибина мусить, точно було. О, летають парапланіристи, і та дорога тут і пішла. Та дорога, ота я вої, по її я спускався. Ох, то ж. Так от і тормозати, і колодки, наше на мінках, прицепах. Також смердіть і смердіть, от спускаєшся, спускаєшся до гори. Так само, як з тієї сторони подіймався був. Тут така вже йде на спуск. Бачив Казбека, бачив Казбека. Пив нарзан стає, ой, то треба ще вспам'ятати, як було класно. Ото гора Казбекова. Отут білий Казбек, а я був отут. О, лазив на тій гори, отут яка, так. Ще раз на секундочку, може є воно? Ні, то не той. Ой, все, не буду більше казати, бо аж душа щемлить, як хочеться туди знову повернутися. Я, може, думаю, нема зараз великих проблем, де коли вернуся, обов'язково буде час, щоб вернутися, поїздити ще трошки в Грузії подивитися. Бо то щось. По дорогах тут як вам об'яснити. Хто не бачив Грузії, той не може її представити. А як вже її побачить, то влюбиться в неї без всяких слів побачити, без всяких слів. Настільки хороша країна. Все зимою щось попадається в фотографії. І по тій дорозі, на котрій я їздив. У мене все-таки огляд, хочеться і показати, і хочеться заодно і поговорити. Тому що таке воспомінання. О,
Гори, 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 гіри такі великі, великі, великі. Тут, каже, з лісом. Як, скажіть, тут жити? Як тут можна що-небудь відбудувати? То вельми, вельми тяжко. Землі такої плодородної просто нема в горах. Скрізь, скрізь каміння. Є ліс, де нижчий. Навіть хвоїна вросте. Дороги, бачите, нічого вроді нормальні, чистенькі, акуратні. Казали, що вже дороги порубили вони в Грузії. Відновили старі реформи, поробили, і хороші, навіть автобани є. Девід Бомбе їздив от десь, якийсь за глухомань заліг, що там і нема ніде не продратися, навіть такі прописали. А я кажу, отут на Бакуріані, ще вернусь до Бакуріані, як вони зараз виглядають, ті Бакуріані. Колись скакали на тих трамплінах, зараз поспробую, може я крах знайду їх. Десь здалеку. Де вони тут? Десь ото були на самому скрайку, коло гір. Не можу сказати, де вони точно. Зверху можу побачити, де вони Бакуріані. Ні, не можу сказати. Може, о, якийсь тут така. То тяжко зараз пам'ятати. Я їх бачив. Бакуріані, в'єв, пойнт. Що? Може, де тут така, де що? То ти... Подйомники тут стоять з долини, видимо, в гори. Але тут така вже то і все затихло. Колись тут Бакуріані прославилися на все і колись на все і світ. А зараз курортні міста. Дивіться, курорти понаставили, які готелі вже є. Вже тут приїжджають люди, хто хоче, ще може на тих нартах поскакати. Воно тут така мусить все тоє діло розвити є. От дивіться, які готелі построїли. Люди їдуть гриби в Грузі. Сама дружина в мене їздила в прошлому році. Була, їздила туди, в Батумі. О, повернуся, добренько поїду з Бакуріані. Одразу чого? Тому що зараз в Батумі, в Аджарі, вельми-вельми розвивається. Отой город. Скільки сюди людей їде на віддих. Туди пішли інвестиції, пішли... Туристика почала розвиватися доволі добре, і тому Бакуріані почав розростатися. Батумі, кажу, почав розростатися. Тож, каже, цивільне таке вже європейське місто, то є Батумі. Шкода, що тут така карта не промалювала Google Maps. А Микола Омельченко, дивися, українця, українець, звісно, написане Микола Омельченко, українець був і прописав, мабуть, тут мнига українців так само. Є і білорусів наших, мнига. Тут така люди встановилися і кажуть, в тому городі, в Батумі можна жити. Доволі, дивіться, як чистенько, акуратненько, все, город виглядає хороше, хоч і всього то готелі теж. Тут люди вкладаються, приїжджають, тому що кажуть, вельми, вельми добре. Відносяться грузини до українців. Занадто добре. Ви то і можете все подивитися во всіх новинах, де як грузини все, вони все покажуть. Доволі така сучасна архітектура виглядає вже город, доволі такий, як має бути європейський, навіть такий азіатський, більше європейський. Тому що то вже Грузія, то вже є вже Азія. Тому що тут колись границя проходила межі Європою і Азії якраз по самому хребтові Кавказських гір. А зараз кажуть, десь там трошки далі. Правда, я не відаю, де. Десь тут у кого перенесли границю. Правда, то і неправда. Я не... Так я чув. Що, ще повернусь добренько назад до Батумі. Є тут і набережна, і море вельми тепленьке. Чим воно славиться, та море, звісно, та є галькою. Дивіться, яка вона хороша. Яка вона тут така галічка насипала. Я ще пам'ятаю, думаю, які в їх є ресурси. Просто бери з річки, в нас каміння нема, та є гальки нема, ніде, в нас тільки пісок є. Або болото, або пісок. А тут дивіться, та є гальку можеш назбирати десь коло річки. Звісно, не тут. І що? І зробити, і дорожки відсипати, і десь в себе
Во дворі, і все, що ти можеш, ти з тієї гальки зробити. Ну, вона ж така красива, така хороша. Скільки треба мільйони літ, щоб то і все колотити. Тут же більш каміння, тут галька, пісок такий мілкий, пісок сивий. І далі каміння понакидано більше. І, пожалуйста, дивіться, який готель, як я будівля вже пішла тут така. Бакуріані так написали. Яка тут пішла будівля? Грузини гостеприємна довольна нація. І вони хочуть, щоб приїжджали до їх, звісно ж, туристи, тому що туристи привозять гроші. То вельми важливо. Тому як є гроші, і буде розвиватися і туристика, і буде і місто, і город, і країна буде. Тому що то великі-великі капіталовложення йдуть. Дивіться на Турцію, як вона розвивається. Так само і тут. Хіба ти скажеш, пальми ростуть, тут ж край. Ой, хотів би жити тут в Батумі, кажуть, звісно. Тому вона тут така на ура розпродається вся та нерухомість. Для кого то все будується? Звісно ж, для людей. Отель то ні, то не отель. То хоч і всього будуть тут така жити люди. То квартири. І тут як скуповлюють, то є все. Де ж таким видом на море, де таке ще побачиш? В нас такого нема. Робляться і парки, звісно ж, Грузія настільки зманилась, що дай Боже, щоб такими темпами вона розвивалась. І в будучині просто вірю, що та країна розквітніє, ще й як розквітніє. То вже мусить хоч і всього буде якийсь отель. Так. І от дивіться, яка йде будівля. Значить, спокійна, вільна країна, і сюди будуть вкладатися дурні, просто дурні з часом гроші. То і робиться, відбувається, звісно. Тому і тут така чистенька, тут така, так само дружина казала, що тут така в Батумі чистенька, акуратненько. Люди так, мниго, і туристи враз, там із Європи є. Мниго туристи, вони сюди приїжджають, тому що тихо, спокійно. Спокійно, спокійно і в радості. Гляньте, як виглядають. І дерево, то кіпаріси ростуть, все зелененьке, все чистеньке. Так виглядає зараз современний Батумі. О. Мені вельми подобається, що якраз той дерево, що вони сохранили той дерево, що воно тут росте скрізь, зелень. Та і стоять свічки, та і зелень, та я все сохранилась. От тобі на, от тобі і Батумі. Де ти в нас таке побачиш? Ні, звісно, такого нема, тому що туристика в Білорусі все, здохла. Слово зовсім здохла. Ніхто зараз не їде сюди до нас і не поїде. В ближайші часи, я думаю, що нам не світить ніяка туристика. О, є фотографія якраз зверху, як хороше виглядає Батумі. Гори, гори десь там задали. Той Кавказський хребет, все видно може бути. Як виглядає хороше. Скільки зеленого всього, як Києву стоять домівки, дома. Современний, современний город. І пляж. Пляж, звісно, рівненький, чистенький, такий хороший. От, подивитися саме на Google Maps. А там гори. Десь туди далеко, та й Абхазія буде. От біда, звісно, з Абхазії. Лєно, ти от кажись, тут такий кусок кусок, а от гори далі, все видно, от і гори. Ось ціль можна подивитися. За сотні кілометрів з одного міста буде все видно. Ще повернуся, тому що не хочеться вельми відходити з ціль з Батумі, тому що тут хороше. То порт. В порту стоять якісь. Корабліки припливають, приїжджають, а то вже, мабуть, будуть готелі деякі. Або ні, або ні, або так люди живуть, скуповлюють кожну нерухомість, вони тут така стараються обжитися. Тому що вільна країна. Нема ніяких тут проблем з життям. Є тут все європейське, все, що ви хочете тут купити. Я сюди люди, кажу, вкладають гроші і будуть вкладати, щоб всю. Во всьому, костка викладена, дорога вся в костці.
Дивіться, давить рівно зробили вони. То, що так, люк не торчить, як в нас бувало, торчить люк незрівняний. Наскочиш на його колесо промолити можна. Все чистенько, огорожено. Знаєте, дивіться, як хороше, що ви хочете. Як красивенько все викладено косточкою. Посередину тут лівньовочка стоїть, проливають. І все, косточки, косточки. Красиво, красиво, що ви хочете. Скажете, що то не європейське, яке, азіатське таке, да? Доволі хороше виглядає. Батумі. Все, треба далі трошечки зайти з Батумі. Я думаю, заскочу хоч на секунду в другі міста, де не так вельми все хороше виглядає. І де-небудь в другі. Давайте в Кутаїсі. То мусить другий по городі, по розмірам. Город в Кутаїсі. То так, як виглядає Кутаїсі. Ну, так скромніше, звісно. Але мене цікаво, чистенько. Тротуарчики, гляньте, одразу. З тієї сторони ще й кольоровий, зелененький, там червоненький, біленький. Зйомки були 22-м. Давід Кетладзе зробив тут таке зйомки. Ну, хоч так прописали. Шкода, що Google мобільний їздив тут таке. Maps ти не робили, а робив якийсь синій чоловік, їздив і викладав. То я в нас теж таке в одному місті в Кам'янці такий хлопець займався, бо ніхто таким не займався. То десь там на вскрайку в Кутаїсі. Одноповерховочки, тут же видно, звісно, але чистенько. Мене то є головне чистенько, що тут таке чистенько. Нема бардаку ніде, ніякого нічого. От так на тобі переробилася Грузія. Стало доволі таке привабливо. Навіть тут в Кутаїсі виглядає не кепсько. Тільки що, кажу, мене бентежить, от його рори торчать. Чому не закупати? Ну, може прийде час. І дроти ті зникнуть над головою, і ті рори поховають. Кажу, то все зависить. Буде багатіша країна. Я віру, що вона буде, жителі по-людськи. Не хутко, звісно, але ще буде. Тобто перебудують, от будують, то на те треба ніга гроші. Люди є. Грузини люблять свою країну. Люблять. Тому видно то є. Акуратненько, що скромно, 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 але чистенько. То вам не Африка деяка-небудь. Тому що я дивився Єгипет, покажу, де, що там робиться. Або де в яких країнах Африки. Навіть таких розвіянтих, які там срач на вулицях. Тож, навіть тому Шарм-ель-Шейху, щоб ви бачили, що там робиться по вулицях. Які там смітники. Тут же готелі, тут все закидано. Ой-ой-ой. А тут такого нема. Тому що я лічу, що то все-таки Грузія то світська країна. Все. Вона цивільна країна. Навіть скажуть, що то європейська країна. Коли-небудь прийде час, і Грузія буде членом Євросоюзу. Вони мають такий намір з часом тут бути. Бачите, як навіть тут нема ніде сміття, нічого, то каміння, то не думайте, то не папери. Лівньовочки стоять, вони прибирають коло себе акуратненько, де то було в самому кінці, восени, в листопаді 22-го року. І головне, дорожка чистенька, акуратненька, нема ніяких вибоїнів, нічого. Хай вона гузенька, але скрізь нормальненько. Нема ніяких паперів тут. Мені казали, що Грузія стала чиста країна. Прибралися на кінець-то. Все. Тому що отакі були реформи, люди то вірять в те, що можна преобразити країну. Вони її люблять, і є за що її любити, бо то Грузія, то красота і ліпота. Тільки що так непривично, скрізь кругом одне каміння. Ще хочу сюди ближче. Цхалтуба, давайте Цхалтуба. Названня-то дивіться, яке хороше. Цхалтуба. Попробуй так. Цхалтуба. Узенька дорожка десь. Десь, як кажуть, в Глухомані, де то є Цхалтуба, хто там? Ні, я там, по-моєму, тільки транзитом проїжджав. Колись було в тому, тут така є ще так званий є Рокський перевал, є Крестовий перевал, що я вам казав, там далі на Крестовий, тут ще є один Рокський перевал, мені там і там доводилось їздити, там тунель ще був, Рокський тунель. Літо так давно вже було, ой-ой-ой-ой-ой. Ще я загляну, що тут джварі, джварі, як вони тут така в тому джварі живуть, людочки. Ну, дивіться, живуть же ж люди.
Ну, вот вам Джвари. Тоже такі кіпариси стоять, то є дерево, хвоїна та середньозаморська. І подивіться, акуратненько, чистенько, хай ти заборчики такі з каміння повикладали, хай вони не марнують, не то, що ти металочерепиця. Отой від, пригляд не марнує. Ти, звісно, та будка тільки ржава, я то її на голіри прибрати. Але що ж, так само з тієї сторони. І ще повставали, зато вже дорожки, дороги поробили. І чистенько, ніде ніякого болота нема, ніякого срачу, ніяких колес вкопаних нема, як в нас там, де їдеш, то колеса повкопують, то ще якого холіра, нащо то й робити, марнувати. І десь і таке дерево стоїть. Дороги чистенько, акуратненько, нема ніяких вибоїв, ніяких ямів нема. Лівньовка, дивіться, як так, що тут акуратно треба їхати, бо злетиш, а тут вроді як то. Бо там дощі, то вже дощі, як не залють, то і начне, по тій потоки з гір тече, то треба десь ту воду все кудись дивати. Тому такі лівньовки, нема чого ниться, називається. Їдь тихенечко, і нікуди ти не ввалися ні в яку яму. Смітники стоять, бачите, збирають смітники. Просто по городі такі смітники їздять, значить, служба роблять, збирають вони то є все сміття і то є. І десь вивозять, десь все ж переробляють. Отак виглядає то є. Десь той маленький городок, який називається, як і називається, навіть і Джварі. А, так, так, бо одразу я і скажу, бо то такий ще трошки заглянув сюди в гори. Гори, в гори, в гори, який тут краєобраз. Як тут можна жити в тих горах? Звісно ж, ні, стико землі, мнига, невозможно не обробити, нічого не зробити, але зато можна пользуватися. Як, яким, не то, що пользуватися, а радуватися того, що то і все бачиш, ходити по тих горах, де-не-де ще ж роблять геологічні якісь слідування, щоб знайти руди. Щоб знайти що-небудь викупні всякі, щоб воно спользувати будущим, щоб не купувати то і все, а робити, мати своє. А вони мають своє, скільки каміння, дивіться, як хороше. Водопади там сиплять, яка хороство, яка красота. Ще далі трошки загляну сюди по гори. Даром колись той Висоцький казав, хоріші гір можуть бути тако гори. Так воно і є. Стико все хороше. Тут в зеленому вже в чомусь. Де би не був, тут є що подивитися. От туристики ходять. Водичка, яка водичка там чиста. Просто п'єш, то що лід розтає, тече. Нема тут ніякої паскудства, тому люди п'ють ту воду. Просто з річки. Де в нас з річки поп'єш води, все. Забудь про те, то були колись часи такі, зараз все втроєно. Тому що, без слів. Далі, отут ще щось знайшов. Люди живуть, дивіться, в горах, просто в горах. Просто в горах. 21 рисю якесь червоне, правда, коровки ходять. Ото я то я пам'ятаю, тому що їздив, і корови тут тільки по вулицях ходять свободно. Ще були свини ходили теж, і на таких треугольники, трьохкутники на шиї були. Ми сміялися, що то таке, а то для того, щоб воно в шкоду не лізло. Ходять просто свини по тому, по селі. Дивіться, асфальчик чистенький, отакий цікавий момент, то така, що то вісить. Ой-ой-ой, дивіться, що то вісить, як то є, мабуть, мандаріни чи що то за фрукти такі висять? Ні, мандарінове дерево менше. А що ж там може таке висити того? І скільки їх є? О, скільки все везуть. Що то, скажіть, там може бути висити? Да. Якраз в осені все поспіло. Чистенький асфальтик. Так виглядає якесь село десь там в горах. І знов корови. Корови там вільно спасуться. То ми скільки раз їхали, я пам'ятаю. Стоїть, хоч ти що, лежить отак, як тут на асфальті. Прийдеш, зліжеш з машини, давай її ногами тувкати, щоб її
Щоб їде, як не спхнути з дороги. То я добре пам'ятаю. Йолки, то не раз. Поки їдеш, попліється. Тільки проїхав, знов корова лежить така або стоїть. Я однажды аж за морду її зачепився, то вона шуганулася. Ну, як ти її об'їдеш? От вам і від. То Грузія. Вільно корови тако стоять. Правда, вони такі тощі, дивіться. Та йде. Пузо трохи набік. Шелебе стається то наліво, то направо. Так виглядають. Так вона Грузія. Ото саме десь в глибинці. Але дивіться, чистенько. Чистенько, акуратненько, ніде, нічого. Так живуть скромно, звісно. Лідочки тут така. Десь виложили з каміння, щоб куди будеш вивозити, як скрізь кром каміння, зложили такою, як типу забора до якого. Ні, не забора, так, мусить вкупу зложили. У нас то і каміння, то нове золото, а тут скільки його є. І все, сіточку натягли з дротику, і більше нічого не треба. Вже вони тут вільно живуть. От мені тоє місто подобається, бачите? Жили би тут, така, мабуть, хоч і все, де то воно є, Скурді, десь Патара та Моконі. Місце, яка Маори Балче. От вам і Грузія. Ще трошки далі тут огляну. Отут нехай буде, як вона виглядає. Чистенько, акуратненько, да. Десь-десь. І дивіться, дорожка, яка має бути. О, тико, що про свини казав. Нате, пожалуйста, свинка ходить. Тико, що казав про свинки. От і вам і свинка ходить. По дорозі. Тому що я їх теж бачив туди. Мніго-мніго, всіх де в селах. Свини, корови, вони тут пасуться. І часенько, як колись казали, пасуться просто на дорозі. О, якась бабця йде, старенька, чи не старенька, так, йде по дорозі. І дивіться, який асфальтик прописаний. І от вам грузі. Все поробили, знайшли гроші і зробили дороги. І скрізь гори, гори, всьому в тумані, в мглі такій. Там дощі. А тут треба з самого початку було десь шпацарувати по Грузії, по тих селах. Ну, я думаю, може вам хватило терпіння. Сидимося, таки дочекалася того моменту, коли вже можна проїхатись по селах. Гляньте, як акуратненька дорога. Зрівняйте ви, з якої країни і другі відомо якої. Ні, там такого ви. Точно не хутко побачите, щоб навіть так отмальоване, адресоване. І чистенько, дивіться, дивіться, мені що подобається, чистенько. Ніде не паперу, нічого, колеса ніде не вкопані, і от вам і грузини, молодці. Зробили заборчики такі акуратненькі. Все, як тут красиво. От десь сама-сама центр буде Грузії. Подивіться, як вона виглядає хороше. Дорожка, дорожка, десь друге місце, давайте ще перескочимо десь сюди. Вздовж дороги люди живуть. І що? Що ти скажеш кепського тут? Нічого ніде, нічого не скажеш. Акуратненько, красивенько, чистенько. І дорога як дорога. От вам і реформи. Ще далі, ще куди-то дорога. Десь в'ється. Все вдоль дороги стоять будівлі, будівлі, дома і дома. О, давайте сюди десь заглянемо. І тут так чистенько. І свинка ходить. Знов свинка. Як цікаво, щось там колупається. Ой-ой-ой, так смішно. Грузія, да, красива країна. Так що, браво, Грузія. Браво, Джорджія. Молодці грузини. Далі не промальована. І дивіться, як тягнеться, тягнеться. Все, вона засілена людьми. Вся та територія засилена людьми. Вся територія, тут люди живуть, живуть. Далі тут промальована трошечки, побачимо, як там виглядає. То вже пішла кепська, гірша дорожка, десь геть в глухомань пішла, десь під гори. Але все одно акуратно. Отак вона колись в основному виглядала в ті часи, як я їздив. Бетонка ще, видно, полоска стоїть, то ще бетонірована вона. То мусить дравніх, ще отсипана камінням дорога, а то така. Не видно, щоб тут люди де жили. Вони так трошки з боків, мабуть, сховані. Так. Ще десь треба зайти в якесь село. О, тут таке щось є, якесь село. Взагалі, нема ще тут таке трошечки. То десь далеко в Грузії. Собака лежить. Ну, собаки теж, як священний віх. Свини священні, мабуть, корови, як в Грузії. В Грузії, кажу, як в Індії, священний. Скрізь в них так є. Ніде сміття нема. То водне сміття, то каміння, то ося каміння. Хай би ніяк, у них такі чотирьохскатні будівлі. Всі, де там порядочок
і красота, і чистота. От грузини молодці на кон того, що в їх, в який би двір не зайшов, будівлі, і там чистенько, акуратненько. То я бачив своїми очима. Тому що я кажу, був книгами, ну, мінімум раз 30, може навіть 40 в Грузії. Всю эту Грузію об'їздив ті часи. Правда, 90-ті роки до 2000-го. Далі я там не був, шкода, звісно. Зараз побувати де-небудь тут, проїхатися. Було б вельми цікаво сісти в машину і проїхатися, подивитися, позустрікатися, поговорити з людьми. Бачиш, дорожка акуратненька, чистенька. Знов той, я другий вже, Давід Бумбе, отписав то і все. Чистенько, акуратненько, ніде ні паперу, ні колес, ні металолому, нічого. Що говорять? Що то пожандані люди. Вони люблять порядок, грузини. Люблять чистоту так само. Я нічого не скажу. Так, десь там, далеко-далеко. Тільки що йде у ті рури, тягнеться газ. Мають свій газ, бачите. Землю не закупали, а тягнеться зверху, то, звісно, марної від. Може, з часом прийдуть ліпші часи, вони то і все зробить. Але плотність, дивіться, скільки тут всього є. Ото все, будівлі, будівлі, якась дорога, люди живуть, все, якась будівля і скрізь. Ота добра так заселена вся земля. Вся земля тут така в Грузії заселена. Вона так приблизно скрізь виглядає. Скрізь рівненька дорожка, куди б не зайшли. Отак тягнеться, дивіться, який асфальт, таке крупне зерно. Зерня таке крупне, і акуратне. Знайшли гроші грузини, молодці. Робіти дорогі. Будуть дорогі, то як квартири, як кров. В будь-якій країні то кров. То просто кров. Не можу вирватися вже 46 хвилин, я веду того ролика, не можу вискочити, тому що розумієте, як мені подобається та країна. І тут таке водосховище, так само, якесь тут гідроелектростанція, мабуть, стоїть, щось фотографія, так. Я от такі відоки, тяжко тут таке що-небудь будувати, бодай ні, в горах тяжко, все тяжко, але вони будують, молодці, то ближче сюди вже, ще повернемося, о, в тої гори, в самої туди гори, гори залізу, хоча ж в гори, о, тут хтось от буде, теж, дивіться, щось все фіолетове таке, сиреневе, якось ніяк, але дивіться, що тут робиться, які камінюки висять на двоє. Їдеш, то хто того діла боїться, то так, можуть і обвали бути, може і там, де щось впасти, і всяке. То горе. О, то горе. Не так тут легко тут робити, будувати дороги в тих містах. То занадто тяжко. І далі. Далі. О, туристичний такий. Туристика тут розвіта. Бачите, яка я. Жінка. Хто вона по національності? Ну, не африканка, но і не і мусить, може, яка. І гляньте, який краєобраз. Яка красота скрізь. Там десь в долинах річка тече, там десь в долинах люди живуть, а вони шпацерують, ходять. І от тобі Кавказ. Там за тими облаками сніг, холодеча, дригодеча страшна. Так, так, так. Ще сюди трошечки, ож сюди залізу, по самої гори. І тут щось в'ється, машина, хтось пробив, якась дорожка, о, що тут робиться. Звісно, тут жити невозможно. Тут ні, тільки може викупні деякі шукати. Або туристика, туристика і туристика. Треба причетися з Грузії, такий краєобраз, бачив я. Показав точніше вам. Так виглядає. Як того стовпа сюди вперти, скажіть, в тій гори. Як його сюди привезти? Тільки яким-небудь шміголовцем, вертольотом. Ось ніяк. Гелікоптером. Щоб поставити стовпа і протягнути, то і все. Ще раз подивлюся. Хтось тут така мусить зробив. То з снігу фотографія, так. З фунікульора хтось робив фотографію. Зимою. Тут в їх на тих нартах самокатаються. Як тут виглядає. Так, отак приїжджають сюди покачатися, покататися на тих нартах. Так вони тут виглядають. Тут така я
Не катався ніколи, воно бачите своїми очима, то я все діло бачу. О, які готелі поробили вже зимою, побудували. Пожалуйста, приїжджайте сюди, людочки. Гудаурі, Гудаурі, Скай Гудаурі. Пожалуйста, приїжджайте в Гудаурі і насолоджуйтеся. Насолоджуйтеся снігом, чистим повітрям, горами і тією красотою. Все для того то я є. Все тут для того то я діло є. Так що тут таке вельми і вельми красиво, звісно, в тих містах. Ну, і знайшли ж гроші, знайшли можливості, вклали сюди і, пожалуйста, такі готелі. Так що, будь ласка, в кого є цікавості, думаю, многих є, приїжджайте сюди, подивіться, понасолоджуйтеся Грузією. Так, то й готелі тут виглядають зсередини. Цивільно, все красиво, все з дерева пороблено. І зразу за тим шклом сніг, сніг і сніг. Хочеш ще пару кадриків зробити? Ну, які цивільні готелі поробили. І то в горах. Ні одної травинки тут, считай, нема ніде нічого. То високо в горах. Тут царство снігів. Добренько все. На тому скінчимо. Бувайте здоровенькі. Приїжджайте до Грузії, вас обов'язково тут зустрінуть. Добрі люди, добрі грузини. Дякую за те, що дивилися. Бувайте!